В цю ніч з 2 на 3 лютого дорожники працюють у посиленому режимі. Значить, цієї ночі було задіяно 50 піскорозкидачів, 34 навантажувачі та більше 300 дорожніх працівників, які і ліквідовували ожеледь, яка миттєво утворюється, стає льодовим накатом на дорожньому покритті. Для того, аби убезпечити наших громадян, уникнути скоєння дорожньо-транспортних пригод, заторів, ми рішенням служби автомобільних доріг було прийнято рішення про введення обмеження руху великовагового транспортного засобу та автобусів по всій мережі автомобільних доріг місцевого значення, по всій мережі, обласній мережі. Обмеження були введені із 5 години ранку 3 лютого.